павільоною і трафаретним написом над дверима «Книги». Неділя у розкладі була вихідним днем. Це підтверджував і велетенський начіпний замок. Симон наблизився до дверей, глянувши на блакитну фарбу, що почала облуплюватися. Та плями іржі під нею. Потім подивився на аркуш паперу, приліплений до скла з іншого боку. Він гадав, що більше нічому не зможе здивуватися, проте напис усе ж примусив його засумніватися в задовільному стані власної психіки. Ковальці. Усі книги видатного майстра слова Симона Сича. У твердій та м'якій обкладинках. Так було виведено на папірці червоним фломастером. Він дивився на оголошення, відчуваючи, що ноги стають неначе поролоновими. І зараз він гепнеться на цементній східці. Чудова була б картина. Магазини з повним зібранням творів живого класика, прикрашений тілом непритомного автора під дверима. Восьме диво світу, туди його. Він нервово засміявся, уявивши собі це, і ще раз перечитав напис. Зміст залишився тим самим. Симон розгублено припав до шибки, затулившись долонями від сонця, і вдивився у нутрощі крамниці. У напівмороці він побачив шафу з кількома полицями, щерть заповнену його книжками, усіма виданнями і перевиданнями, які тільки існували. На кожній полиці по одному. Інших книжок було зовсім мало, здається, якісь підручники та посібники садівництва. Хіба таке можливо? Як і чому? Два запитання знову нагадали про себе. Може, це божевілля, шизофренія або біла гарячка? Тут озвався внутрішній голос, який дорікнув, що він занадто засмічує собі голову різним непотребом. Про те, що він знайшов у цьому містечку, можна тільки мріяти, чорт забирай. Його люблять, читають, крамниця забита його книжками, а самопочуття просто ідеальне для продовження повісті. І йому ще щось не подобається? Невже ранкові блювання та порожні мізки кращі? Потрібно підійти до всього цього інакше. А якщо хтось чи щось там на горі зглянулися над його ще не зовсім пропащим життям? Якщо це соломина, за яку треба вхопитися, поки дозволяють? А він стоїть тут і грається в ромашку. Можливо, неможливо. Та на колінах треба дякувати Богові, існування якого він завжди цинічно відкидав. Молитися, щоб це все не перетворилося на сон. Гаразд. Хай там що. Більше він не буде ламати голову над тим, що тут відбувається. Це подарунок, і треба прийняти його як найцінніше з того, що було в його житті. У світі не буває випадковостей. І не його клопіт вишукувати причини. Його справа – писати книжки. Симон ще довго блукав містом, доки не набрів на викладений камінням декоративний фонтанчик біля старої будівлі місцевої бібліотеки. Ковтнувши з нього холодної та надзвичайно смачної води, він вирішив перепочити і присів на лаву поруч, із насолодою підставляючи лице сонцю. За мить хтось заступив йому світло і збуджено промовив: «Ви, Симон Сич?» Роздерши повіки, він побачив перед собою низенького пухкого чоловіка у білій сорочці і чорній краватці. Той вдивлявся в його обличчя з тим самим виразом, що був і в більшості інших мешканців містечка. «Я?» Чоловік схопив його руку і радо затряс. «Оце так! Уперше в житті вітаюся з письменником. Мені ще вчора сказали, що ви прибули до нас, та я спочатку не повірив». «Вибачте, але з ким?» «А, так-так, Олексій Степанович Метлух, Ковилецький голова». «О такої!
подумав Симон, чекаючи, поки той відпустить його руку. У цих краях усі міські голови тільки те й роблять, що стежать за перебігом подій на літературному фронті. Проте після магазинчика він уже не знаходив у собі ані сил, ані бажання чомусь дивуватися. Метлух присів на лаві поруч, не зводячи з нього очей. «А я вас скрізь шукаю», – повідомив він. «Випадково помітив? Ба, думаю, оце той самий письменник». «У вашому місті не сховаєшся?» – посміхнувся Симон. «Еге ж, це точно. Містечко у нас зовсім маленьке, як бачите, але до статусу СМТ дотягуємо», – він засміявся. «Тому всі все бачать і про все знають». «Ви сказали, що шукали мене?» – перервав Симон потік його слів. «Саме так. Сьогодні у нас святковий захід, і ваша присутність обов'язкова». «Захід? На честь чого?» «Ну як же», – здивувався Метлух, – «на честь вашого прибуття до нас». «Що?» Голова з усмішкою підморгнув йому. «У Ковильці не кожного дня опиняються такі відомі люди, як ви, і наш обов'язок – прийняти вас, як годиться. Тому ми і вирішили, так би мовити, запропонувати вам знайомство з нами, а ви, своєю чергою, розкажете нам щось про себе. Усім буде цікаво». «Мушу зізнатися, це досить несподівано», – вимовив Симон. «Коли ви тільки встигли?» «Це було нескладно», – відказав голова. «Сьогодні неділя, робити людям нічого, до того ж усі бажають подивитися на справжнього письменника. Я подумав, що краще відразу зібрати ваших прихильників під одним дахом, ніж потім вони будуть набридати вам поодинці». «Справедливо, і коли ж цей ваш захід?» «За годину». «Ну, ви даєте, але ж я не встигну підготуватися». Він занепокоєно глянув на свою куртку-джинсівку. «Та й не маю чого вдягти задля такого урочистого моменту». «Та годі вам», – махнув рукою голова. «Яке готування? Яка одежа? Може, у вас у місті це і має таке велике значення? Але нас цікавить винятково ваша особа». Він підвівся і наостанок іще раз потиснув йому руку. «Приходьте, ми всі на вас чекаємо». «Я прийду», – кивнув той. Метло схвально посміхнувся і пішов геть, залишивши Симона у стані приємної розгубленості. Розділ 20. Сума, яка була в кейсі, становила 40 тисяч доларів. Даромир гадки не мав, що тепер із ними робити. У межах Ковильця це всього лиш купа папірців, оскільки тут не те, що банку, а й обмінного пункту не знайдеться. Якщо залишитися, то користі від них нуль, а їхати звідси він поки що не збирався. Після того, як хлопчик, а потім і письменник пішли в місто, Даромирові теж захотілося з'ясувати свою дислокацію. Ковтнувши на кухні зварену яриною каву, він натягнув плаща і вийшов із будинку. У місто він чомусь вирішив виїхати на своєму БМВ, хоча міг би обійти його пішки за якусь годину. Був єдиною ниточкою, яка поєднувала селище з довколишнім світом. Будь-яка інша вулиця, зрештою, обрубувалася тупиком, і далі не було нічого, крім нескінченних міріад соснових стовбурів, які військом обступили Ковилець. Неймовірно, і це містечко досі живе, справді унікально. У такій ізоляції міг би існувати невеличкий хутір на 20 хатин, але це селище якимось чином тримало цілком пристойну форму,
і помирати, здається, не збиралося. Мешканці, що сиділи на лавах біля будинків, крокували тротуарами або й просто стояли посеред шляху, супроводжували машину Даромира здивованими поглядами. Звісно, це ж єдиний автомобіль тут. Але де в біса інші? За час свого ознайомлювального об'їзду він усе ще не бачив жодного. Ярина щось казала про людей, які приїздили сюди і залишалися. Цікаво було б поспілкуватися з кимось із них. Але вони, мабуть, уже настільки тут прижилися, що відрізнити їх від корінних жителів він навряд чи зміг би. Зустрівся письменник, що приїхав учора в Ковилець. Все ж незрозуміло, якого дідька він тут забув. Хоча в цих адептів мистецтва завжди в голові дивні примхи. Може, фантазія скінчилася, то він і надумав підновити її в провінції, відчути себе вільною пташкою. Що ж, у кожного свої проблеми. Вони перекинулися чемними привітаннями і рушили далі, кожен своїм маршрутом. У наступному провулку на нього очікувала несподіванка. Розслаблено споглядаючи будинки обабіч дороги, Даромир ледь не скрикнув, коли раптово щось промайнуло перед машиною. Щось кругле і різнобарне. Він миттєво натиснув на гальма, дивуючись власній удачі. Ну от, знову інцидент на дорозі, вже втретє. Що за чортівня? Перед очима стрибнув веселковий гумовий м'яч, відскочив від капота і покотився по асфальту. Даромир уже виглядав у пошуках неслухняного малюка, збираючись щонайменше сказати йому кілька різких слів із метою виховання. Але язик несподівано присох до піднебіння. На шлях вийшла маленька дівчинка у рожевому ситцевому платтячку. З двох великих бантів на голові стирчали біляві хвостики волосся. Вона неквапно підійшла до м'яча, підняла його і повернулася обличчям до машини. Даромир відчув, як починає провалюватися кудись у суцільну темряву. І щоб утримати свідомість, яка прагнула полишити його, з усіх своїх сил учепився в кермо. Це його дочка. Тату, промовила дівчинка, невпевнено, крок за кроком наближаючись до машини. Даромир стежив за нею широко відкритими очима. Він не наважувався навіть поворухнутися, щоб вона не випарувалась, як міраж. Але дівчинка не зникала. «Господи!» – автоматично прошепотіли губи те, що зазвичай і промовляється у випадках, коли людина зустрічає на вулиці свою померлу дочку. Потім рука штовхнула дверцята, і Даромир вийшов із машини, боячись відвести погляд від дитячої постаті. Він дивився на неї згори вниз і через якусь нескінченну мить зважився вимовити вголос: «Настя! Татку!» Її маленькі рученята обхопили його за пояс. Від несподіванки він хитнувся, а ослаблі ноги ледь не підвели. Утримавши рівновагу, Даромир обережно опустив долоні їй на плечі, і коли відчув під ними справжнє тіло, розридався від почуттів, що сповнювали його через край. Забутий м'яч пострибав геть від них. «Татку, ти нас знайшов!» «Я...» Що можна сказати, не розуміючи, марить він, чи все відбувається насправді? Тільки цей порожній звук. Він сповз на коліна і зазирнув їй у вічі. Ті самі шматочки блакиті, які неможливо забути, як і її обличчя. Ні, це вона, жодних сумнівів не було. «Настя!» – знову випало з вуст. «Господи! Настя! Господи!» Він ладен був повторювати це нескінченно, аби тільки її худеньке тіло не зникало з його рук. Дівчинка теж плакала, притулившись обличчям до його неголеної щоки. Даромир міг відчувати вухом її дихання. Потім він буде шукати цьому пояснення.
а зараз було важливим тільки одне – її дихання. «Я знала, що ти нас знайдеш», – прошепотіла Настя, і тут до нього дійшло. «Нас?» «Даре, о Боже, це ти?» – пролунав знайомий голос. «Ні, так не буває. Але ж ось вона, його дружина, вибігає з хвіртки і наближається до них». Даромир ухопився за ручку дверцят, щоб підвестися, бо сили остаточно пішли від нього. «Цього не може бути», – устиг промовити він невпевнено, перш ніж опинитися в обіймах Регіни. «Господи, ти знайшов!» І вона теж була цілковито реальною. Її тіло під блакитним халатом дрібно тремтіло від плачу. Він відкинув усі нечисленні думки, вхопив її і почав гарячково цілувати рідне обличчя, вдихаючи божественний запах шкіри і волосся. Настя теж притулилася до них, і всі троє обійнялися посеред шляху, забувши про увесь світ. Коли ж нарешті він зміг опанувати себе, то вимовив: «Поясніть мені, як?» «Ходімо», – прошепотіла Регіна, вказуючи рукою у бік будинку. «Ми маємо багато тобі розповісти». Розділ 21. Яків останнім із постояльців зійшов униз. Він чув, як усі інші ще з рання вирушили в місто, і подумав, що йому теж не завадить пройтися. Коли повернеться Максим, вони разом вирішать, чи є Ковилець пристойним кандидатом на те, щоб стати їхнім новим домом. Яків подумав, що автомеханік тут навряд чи комусь потрібен, але не біда, це не єдина професія, якою він володіє досконало. «Доброго ранку», – привітався він до Ярини, яка поралася на кухні. «Доброго ранку», – відказала та. «Поснідаєте?» «Так, не відмовлюся». «Ну, хоч один гість без цих міських забаганок», – усміхнулася Ярина. Вона швиденько виставила на стіл картоплю, тарілку зі шматками оселедця і яєчню. «Ваші супутники геть погані на харчі. Сідайте». Яків примостився за столом, згадуючи, про що ж він збирався побалакати з хазяйкою. «Ага, про гроші». «Ярино», – сказав він, – «ви ж учора так і не сказали, скільки ми будемо винні за вашу гостинність. Давайте розрахуємося, бо я досить ніяково почуваюся, користуючись вашими послугами задурно». «Та встигнете ще», – вона засміялася. «Ох уже ці міські, гадають, що все можна купити за гроші». «Ні, я зовсім не те мав на увазі». «Розрахуємося. Коли ви точно вирішите, подобається вам тут чи ні, і наскільки ви схочете залишитись?» «Мені особисто подобається ваше містечко», – відповів Яків, починаючи їсти. «Хе, ви ще не бачили головного?» – таємниче, – промовила Ярина. «У всіх вас сьогодні визначний день». «Справді?» «Чому?» «Незабаром побачите. До речі, до вас гостя». У наступну мить почувся стукіт у вхідні двері. Яків завмер із піднесеною до рота виделкою. «До мене?» Ярина хитрувато підморгнула йому і пішла у передпокій відчиняти. Він напружив слух, замислившись над її останніми словами. «Нісенітниця якась. Хто може до нього прийти?» Двері відчинилися і знову зачинилися, впустивши когось усередину. Окрім важкої ходи Ярини, почулися ще чиїсь кроки, начебто жіночі. Потім у кухонних дверях з'явилися дві постаті – дебела хазяйчина і… Виделка випала з його руки, голосно дзенькнувши. Пульс у скронях раптом став таким голосним, що здавався годинниковим механізмом закладеної у мозку бомби, яка
замить розірве голову на шматки. «Здрастуй, Якове!» – сказала жінка голосом його дружини. «Це галюцинація!» – невпевнено видушив із себе він, переводячи погляд з неї на хазяйку. Ярина з розумінням хитала головою і посміхалася. «Не бійтеся повірити!» – мовила вона. «Переконайтеся, що все насправді. Дива існують!» «Але як?» Марія виступила вперед, і сонячні промені з вікна осяяли її обличчя. Вона виглядала так, неначе недуга ніколи її не торкалася, квітучою, рум'яно-щокою і надзвичайно вродливою. Блискуче чорне волосся збігало по плечах звивистим потоком. Вона простягла руки до Якова. «Я знала, що ми зустрінемося, любий». Голос цей не міг належати нікому, окрім його дружини. Яків нарешті зміг підвестися з-за столу. Його рука також витягнулася вперед, потім він зробив крок і обережно доторкнувся до її пальців. Замить їхні долоні зімкнулися, пальці сплелися, а тоді вони самі обійняли одне одного міцно і жагуче. «Я піду», сказала Ярина. «Не буду вам заважати». Яків її не чув. Він прагнув зрозуміти, чи не знущаються з нього органи чуттів, чи не зраджують хазяїна очі, ніс, вуха, пальці. Ні, Марія була справжньою, не привидом із книжок, не марою і не фантомом. Він не стримався і заплакав, і її рука почала заспокійливо гладити його волосся. «Але ж як?» – прохрипів він, повернувшись так, щоб бачити її обличчя. «Як? У ім'я Ісуса? Хіба це не сон?» «Ні, не сон», – ніжно відповіла вона. «Не існує ніяких пояснень, Якове. Та хіба вони потрібні? Це подарунок. А те, що дарують, треба приймати без жодних питань». «Так, так, але ж...» «Ти боїшся, що я зникну?» «Ні, цього не буде. Ти сам мене знайшов, і тепер життя піде зовсім не так, як раніше. Цього разу воно буде справедливим». «Боже, дякую тобі!» – вирвалося в Якова. «Нарешті ти зглянувся». «Так, він зглянувся», – погодилася Марія. «Інколи він дає нам змогу виправити помилки. А де наш син, Якове? Де Максим?» «Він? Треба знайти його. Він пішов на прогулянку. Я, якщо ти...» «Ну, звісно ж, я буду тут», – усміхнулася вона, торкаючись устами його лоба. «Приведи його, любий. Я хочу побачити нашого сина». «О, так! Добре, зараз!» Він заметушився по кухні, сам не розуміючи, що шукає. Тоді вибіг з будинку і скочив у машину. За 15 хвилин вони повернулися разом. «Не може бути!» – видихнув хлопчик, побачивши, як мати, живісінька, виходить із дверей і йде до нього. Він не знав, що й думати. Може, це йому сниться? Може, мариться? Але примара не могла обійняти його. Не могла поцілувати у скроню, як це робила Марія. Не могла відкинути з його лоба пасмо волосся таким знайомим рухом. «Хоробрий хлопчик», – сказала вона, – «тепер тебе ніхто не скривдить». «Це справді ти?» – прошепотів він їй на вухо, так, що більше ніхто цього не почув. І вона так само тихо відповіла, гаряче дихнувши щоку. «Так, рибко, це справді я, ти скучив?» «Дуже», – схлипнув він, ховаючи лице в неї на плечі. «Я ніяк не міг повірити, що ти...» «Шшш! Не кажи цього.
ми знову зустрілися, і ніщо більше нас не розлучить. Вони всі разом увійшли в будинок. Максим радісно побіг сходами нагору, тягнучи матір за руку, а Яків затримався внизу і підійшов до Ярини, яка супроводжувала хлопчика лагідним поглядом. «Ярино, ви знали? Вибачте, але я зараз такий збуджений, що геть нічого не розумію і навряд чи зможу зрозуміти потім. Ви можете мені пояснити, що сталося?» Вона поглянула на нього, загадково примруживши очі. «Навряд чи якась людина у світі може це пояснити так, як вам хочеться», – відповіла вона. «Вам потрібно тільки прийняти все, як є, і не вигадувати зайвого. Усі, хто так чи інакше потрапляє сюди, врешті-решт знаходять те, що давно шукали. Можна сказати, що тут здійснюються мрії. Звісно, це звучить безглуздо, як у казці, але це єдине пояснення, яке я вам можу дати. Достатньо?» «Не знаю», – збентежено похитав головою він. «Досить про причини», – відрізала вона. «Ідіть до своєї сім'ї, адже саме за цим ви насправді сюди і приїхали». «Так». Він піднявся по східцях нагору і увійшов до кімнати. Марія сиділа на його ліжку, а Максим щось жваво їй розповідав. Замокнувши, вони обоє повернули голови до нього. «Усе ще не знайдеш спокою?» – запитала дружина. Яків розгублено розвів руками, тоді засміявся. «Я ще не скоро зможу прийти до тями. Господи, Марія, то ти живеш тут, тобто...» «Так», – кивнула вона. «Я тут живу. Я з'явилася тут, бо ти мав сюди приїхати. Не існує нічого випадкового». Максим відчув, як крізь радість, що сповнювала до краю його єство, прорізалася тонесенька чорна тріщинка підозрілої тривоги. Це було схоже на ще одне дежавю. Або він десь чув щось подібне, або читав, але ніяк не міг пригадати. Він поспішив відігнати ці неспокійні думки, як набридливу комаху. Зовсім не хотілося зараз псувати цю чарівну мить звичайними хвилюваннями. «І ми зможемо розпочати все спочатку?» – спитав Яків, стаючи перед нею навколішки. «Ну, звичайно. Пам'ятаєш, що я казала тобі востаннє?» Від цих слів обличчя Якова спохмурніло, коли він згадав відвідини лікарні, але за мить знову просвітліло. «І ти знайшов саме те місце, яке було потрібно. Тут дається другий шанс на щастя, якщо в житті раптом трапилася якась помилка, не з нашої вини. Бог справедливіший, ніж про нього думає більшість». «Схоже, що так», – прошепотів він. «І життя Максима теж зміниться», – продовжувала Марія, підвівши погляд на хлопчика. «Тут ніхто нікого не кривдить, немає слабких і сильних. Ти будеш ходити до школи разом із друзями, а не з ворогами». «Так», – відказав Максим. Він згадав слова дітей на стадіоні і знову стривожився. Ті теж обіцяли дуже гарні речі, але водночас вони здалися йому неприємними. «Та хіба мама йому бреше?» «Лікарня. Щось іще було в лікарні того дня». Мати дивилася на нього дивним довгим поглядом. «Максиме», – покликала вона. Він змигнув оком, і думки розтанули, повертаючи його у реальність. «Підійди до мене». Він наблизився до Марії і присів поруч на ліжко. Вона обійняла його однією рукою, пильно дивлячись в очі. «Ти чимось стурбований? Не варто. Я ж повернулася. Хіба ти не про це мріяв?» «Так, мамо. Мені просто треба звикнути». «Та й мені теж», – сказав Яків. Марія обхопила їх обох руками. «Любі мої, якби ви знали,
Яка я щаслива! У мишоловці. Частина третя. Розділ 22. Тут ми живемо, сказала Регіна, показуючи чоловікові оселю. Звичайнісінький одноповерховий будинок із білої цегли. Всередині також не вирізнявся нічим особливим. Дві кімнати, менше і більше, та кухня з газовою плитою, на якій голосно висвистував чайник. «Чаю?» – запитала вона. «Що? А, так!» Даромир сів за стіл, намагаючись заспокоїтися, але це виявилося зовсім непросто. «Я все ще не розумію», – пробурмотів він. Десятки запитань, що не мали відповідей, кишіли в голові, як мурахи в мурашнику. Перш ніж він вимовив хоч одне з них, Регіна нахилилася і торкнулася пальцями його вуст. «Деякі речі краще не розуміти», – сказала вона. «Вони є, і це все, що потрібно знати. Я не шукаю пояснень, і тобі не варто». «Я лише хочу...» «То ти кажеш, що це, що тут виправляються помилки життя?» «Саме так ти повинен думати. Хіба не було помилкою, що нас розлучили таким несправедливим чином?» «Так. О, так!» Очі знову запекло, а в роті з'явився солонуватий присмак. «Я гадав, що цього неможливо виправити». «Усе можливо», лагідно заперечила Регіна. «Бачиш, а те, що було раніше, вважай, що то був довгий страшний сон». «Тепер ти залишишся з нами, тату?» – запитала Настя. Вона сиділа поруч, жувала печиво і уважно дивилася на батька. Даромир нахилився і ніжно провів рукою по її волосю. «Так, доню, тато більше нікуди не зникне і не дасть зникнути вам». Він підвів очі на дружину. «Я повинен зізнатися тобі», – вимовив він із тремтінням у голосі, яке ніяк не вдавалося подолати. «Коли я залишився сам, я теж накоїв багато помилок. Страшних помилок. Я був у розпачі. Гадаєш, мені їх теж пробачать?» «Бог милосердний», – відповіла Регіна. «У мене є гроші», сказав Даромир, змахнувши сльозу з ока. «Багато грошей. Ми можемо поїхати дуже далеко і розпочати все заново». «Ні, Даре». «Ні? Чому?» «Бо якщо ти залишиш це місто, все зникне», відказала вона. «Не треба вимагати більшого, ніж є у тебе в руках. Ти не випадково потрапив сюди, і якщо хочеш, щоб ми залишилися з тобою, ти повинен бути тут. Такі правила. Ти можеш їх прийняти?» «Справді, навіщо кудись їхати? Знову ризикувати, коли до нього повернулося найдорожче, що було в житті. До біса кляті гроші. За них не купиш те, що є справжньою цінністю». Даромир підвівся на ноги і знову міцно обійняв дружину. Він не має права ще раз втратити свою сім'ю, цього разу через власну примху. «Звісно, я можу», – тихо мовив він. «Вибач, я залишуся. Досить постійних переживань. Я люблю тебе, люблю вас обох і зроблю все, що завгодно, аби нас більше ніщо не розлучило. Що завгодно». Розділ 23. Визирнувши у вікно, Максим побачив у садку Гришка. Той стояв серед дерев і, здавалося, дивився просто на нього. Його незграбна постать знову викликала почуття тривоги, приглушуючи радощі. Поява матері почала здаватися не такою вже й природною. Він замислився. Чого ж хоче від нього цей товстун? Що він хотів показати?
Хіба можливо, щоб померлі поверталися? Батько з мамою сиділи за столом і розмовляли. Яків захоплено розповідав про подробиці поїздки і нічого навкруги не помічав. Але мати раптом повернула голову і глянула у Максимові очі. У цьому погляді він помітив занепокоєність і підозрілість. «Я радий, що ти знову з нами», – несподівано чомусь подумав він. «Я справді радий і дуже щасливий». Мати всміхнулася йому, і дивний вираз схвильованості зійшов з її обличчя. Максим підійшов до ліжка і натягнув куртку. «Ти кудись ідеш?» – запитав батько. «Пройдуся вулицею», – відповів Максим, надаючи голосу ноток безтурботності, і знову ствердно подумав. «Я всього лише вийду прогулятися». «Синку, я хотіла, щоб ми усі разом пішли в мій дім», – промовила мати. Тоді додала, звертаючись до Якова. «Ви ж не збираєтесь і надалі жити у Ярини?» «Звісно ж ні», – кивнув батько. «Максиме, то, може, і справді?» «Я швиденько», – відказав він якомога спокійніше. «За кілька хвилин повернуся, і ми підемо. А ви поки що поговоріть». Яків із Марією засміялися. «Гаразд», – сказала мати, – «тільки швиденько». Хлопчик вийшов із кімнати і збіг сходами. Помітивши внизу Ярину, він промчав повз неї, перш ніж та встигла до нього звернутися. Раптовий здогад був занадто фантастичним, але хто сказав, що фантастика в книжках є лише вигадкою? Може, мама Марія, якою вона повернулася, справді читає думки? Дуже схоже на те. Але Максим примусив себе викинути зі свідомості ці підозри. Якщо він має рацію, то краще їй про це не знати. А якщо це не його мати? Чи безпечно залишати її з батьком наодинці? З іншого боку, він мусить про все дізнатися. Може, слова Гришка – то лише маячня божевільного? Але поки він це не з'ясує, то не зможе заспокоїтися. Максим вискочив на двір і попрямував уздовж фасаду будинку, обережно пригинаючись під вікнами. Товстун стояв на тому ж місці, причаївшись біля стовбура яблуні. Хлопчик підійшов до нього. «Якщо ти хотів щось сказати, – мовив він, косуючи на вікно кімнати, – то кажи швидше. Ти відчуваєш щось неправильно, так? – пробубонів той. Він простяг руку. Ходімо. Куди? Недалеко. Покажу. Ти сам побачиш. Що залишалося? Він мав дізнатися. Можливо, це пояснить, що ж відбувається. Максим узяв його велику долоню, і вони вийшли на тротуар. Товстун кумедно підстрибував на кожному кроці і насторожено крутив головою на всі біч. Хлопчик ледь устигав за ним. «Усі думають, що Гришко дурний», – протягнув той. «Що в нього не все гаразд отута», – він тицьнув себе у скроню пальцем. «Але він бачить все!» «Моя мати...» – Максимові довелося ковтнути клубок у горлі, щоб продовжити. «Моя мати, яка померла, вона щойно повернулася. Ти знаєш, як це сталося?» «То не вона!» «Що?» Їм почали зустрічатися люди, виходячи з-за хвірток, зупинялися і дивилися на них. Цього разу ніяких усмішок, очі мешканців були підозрілими і ворожими. «Куди це ви?» – промовляв кожен із зустрічних. «Куди ви йдете?» «Хлопчику, куди ти йдеш із ним?» Максим зберігав мовчанку, позираючи на ці обличчя. Жоден із мешканців не спробував їх затримати, продовжуючи лише несхвально дивитися вслід. «Вони не знають, куди ми йдемо», – майнуло в голові. «Вони не можуть читати його думок.
Гришко похмуро поглядав на них, але не уповільнював ходи. Коли вони дісталися площі і звернули на знайомий шлях, що біг до виїзду з міста, Максим знову спитав: «Що ти мав на увазі? То не моя мати?» «Ні, твоєї матері тут немає». «Але хто ж це тоді?» Крижаний страх дедалі сильніше стискав груди. «Вона з них». «Ми що, прямуємо до школи?» — запитав хлопчик сам у себе, коли вдруге за сьогодні побачив Діброву. Але товстун перевів його через вулицю і потяг у якийсь провулок, що поступово перетворився на широку стежину. Максим помітив, що вона створена колесами багатьох автомобілів, які колись тут проїжджали. Стежка поступово заглиблювалася в ліс, і, озирнувшись, він побачив лише шматочок міста у просвіті між сосновими стовбурами. «Я не розумію», – знову заговорив він до свого дивакуватого поводиря. «З кого з них? Там залишився мій батько». «Не послухали Григорія? Ніхто не слухав». «Куди ми йдемо?» – почав прочатися Максим, проте пальці товстуна тримали міцно. «Майже прийшли». Між сосен майнула збита з дощок кособока халупа. Товстун махнув рукою в її бік. «Моя, Григорій живе». «Ти тут живеш? Ти це хотів мені показати?» «Ні, інше, сюди». Дерева розступилися, і за кілька кроків сонце знову вдарило в очі. Гришко нарешті зупинився і відпустив Максима. Він підвів руку у вказівному жесті. «Ось». Хлопчик зрозумів, що це було міське звалище. Але зрозумів підсвідомо, бо всю його увагу поглинуло інше. За кілька кроків від нього у землі була глибока яма чи котлован. Але замість звичайного сміття, одного разу під час прогулювання ненависних уроків, йому довелося опинитися на київському звалищі, тому він знав, як воно виглядає і що в ньому має бути. Цей байрак був забитий автомобілями. Вони утворювали велетенську металеву купу, що здіймалася майже до країв ями. Деякі з машин були геть потрощені, деякі майже цілі, якщо не рахувати вибитого скла та зірваних бамперів. Було важко сказати, скільки їх тут. Кілька десятків. Різних кольорів і різних марок. Ті, що лежали нижче, були дірявими і проіржавілими, і схоже, що спочивали тут не перший рік. Від цього видовища Максим на мить забув про все інше, так і закляк із відкритим ротом. Потім той страх, що досі приспано кублився в душі, почав торкати його спину своїми крижаними голками. Отже, жахливе припущення змінювало інше, і він безпорадно глянув на Гришка. «Усі, що приїздили, – відповів дурник на його мовчазне питання, – коли вони потрапили у пастку, всі скидали сюди свої машини, бо самі ставали іншими». «Боже мій!» – прошепотів Максим і не почув свого голосу. «Так, так, їм сподобалося, вони залишилися і стали усіма, стали з ними одним». Гришкові слова відійшли на задній план, а в голові раптом зблиснуло припущення, яке могло бути єдино правильним. Він згадав страшне оповідання, яке читав колись дуже давно. Одна з історій Рея Бредбері з «Марсіанських хронік» про космічну експедицію із Землі, яка прилітає на Марс. І кожен член команди зустрічає там усіх своїх родичів, котрі вже давно померли. Зачаровані раптовими спогадами дитинства,
земляни втрачають пильність, і тієї ж ночі всі ці рідні та знайомі перетворюються на монстрів і вбивають увесь екіпаж. Тоді ця оповідка налякала його донестями, але зараз, коли він почав порівнювати своє становище із фантастичною історією, жах ставав справжнім, а не навіяним цікаво написаною книжкою. А якщо і в Ковильці все приблизно так відбувається? Так, але навпаки. Ні, хоч би ким були мешканці містечка, вбивати їх вони не збиралися, інакше зробили б це ще вночі. «Бо вони ставали іншими», – повторив він Гришкові слова. «Яка ж метафора з ними сталася? Яка метаморфоза? Вони потрапляли сюди і їх брали в полон тим, про що вони мріяли?» – була власна відповідь. «Так, бо в цьому місті вміють читати думки, зовсім як у тій книжці». Тут він пригадав останні слова матері в лікарні, коли вважав, що вона марить. «Стережися мого обличчя, синку!» Невже вона тоді якимось чином побачила все це? Зараз її слова набували нового моторошного змісту. Максим залишив батька з істотою, яка прикидається його дружиною. Чи означає це, що тоді він бачив батька, справжнього батька, востаннє? «Ні», – вирвався з грудей відчайдушний стогін. «Ні, не буває так, не може бути, це ж реальне життя, не книжки». Хотілося сподіватися, що все це виявиться лише неймовірним збігом обставин, і насправді ніякої загрози немає. Але як це перевірити? Він подивився на Гришка. Той стояв поруч, звісивши руки, і співчутливо позирав на хлопчика. «Ти не міг нікому допомогти, так?» – тихо промовив Максим. «Бо тобі все одно ніхто б не повірив». Гришко похитав головою, насупившись. «Але чому ти не такий, як інші? Чому вони не чіпають тебе?» Товстун повів плечима. Мабуть, він і сам не знав відповіді. Максим узяв його за руку і запитав: «Як нам усім вибратися звідси? Ми ще можемо втекти?» «Усі не можуть», – заперечно хитнув головою той. «Пізно. Їм уже тут подобається. Втікай сам. Туди», – він указав на стінку лісу на протилежному кінці ями. «Я проведу. Тільки тут можна». «Я повертаюся в місто», – відказав Максим. «Ні», – Гришко вхопив його за плечі. «Ні, не можна в місто. Вони вже знають. Тікати. Покажу стежку. Більше дороги немає». «Там тато», – закричав хлопчик у відповідь. «Я не можу сам. Куди я піду?» «Ні, не в місто», – схлипнув божевільний. «Треба тікати. Поки ще...» Їхню суперечку раптом обірвало гарчання машини, яка поступово наближалася. Розділ 24. Ступивши на кам'яні східці будинку культури, точнісінько в зазначений час, Симон мимоволі повернувся спогадами до позавчорашнього вечора. Знову вечірка. Але цього разу він на ній головний гість. Чи не дивно? «Замбіцький, сучий ти, сину», – подумалося йому, – «бачив би ти мене зараз». На дошці перед дверима красувався намальований гуащу плакат. «Ковильці, запрошуємо вас на урочисту зустріч із відомим письменником Симоном Сичем. Уперше в нашому місті, початок о 14:00». Він подумки усміхнувся. У швидкості цим хлопцям не відмовиш. Відчуття було, як у старому анекдоті. Здається, життя налагоджується. Куди вже краще? Це ж просто вершина всіх мрій. Нарешті він отримав визнання.
і байдуже, що лише в межах цього маленького містечка. Ні, не дарма він сюди потрапив. Приємно після стількох років бачити, що нарешті твій труд оцінений як треба, а ти сам ще не пішов у забуття. Він потягнув на себе латунну ручку важких дерев'яних дверей і зазирнув усередину. У цей же момент вибухнули оплески, і на мить він закляк на місці, зовсім такого не очікуючи. У просторому світлому фойє було повно народу, звичайнісіньких людей з провінції, одягнених у таку ж звичайнісіньку одежу. Звісно, це неможливо, але здавалося, що тут зібралася половина мешканців Ковальця. Декого з них він уже зустрічав, блукаючи вулицями. Також він примітив Олесю, продавщицю з Діброви. І увесь цей люд захоплено дивився на нього і аплодував. Симон зніяковіло оглянув натовп, раптом відчувши бажання зайтися в реготі. Цей захід видавався пародійною протилежністю тому минулому, звідки його викинули коліном під зад. А тут усі погляди спрямовані на нього, як на нобелівського лауреата. Бракує хіба що спалахів фотокамер. Він не витримав і засміявся. Від публіки відокремилася постать Метлуха. Напевно, той був єдиним, хто вдягнув костюма. Не Версаче, звісно, але найкраще, що міг собі дозволити міський голова. Він підійшов до Симона і жестом запросив його всередину. «Ось і він, панове», – виголосив Метлух до глядачів, геть як справжній конферансьє. Ті відповіли ще одним вибухом оплесків та окремими схвальними вигуками. «Симон Сич, а власною персоною». Натовп розступився, коли голова повів письменника до невеликого майданчика для виступів біля протилежної стіни. У центрі фойє Симон побачив кілька зсунутих в один ряд столів, які буквально ломилися від різноманітних харчів та пляшок із вином і горілкою. Він рефлекторно ковтнув слину. Коли ж вони встигли організувати такий банкет? Симон піднявся на узвище і обвів очима глядачів. Усі як один дивилися на нього, чекаючи промови. Чоловіки, жінки і навіть діти. Ці обличчя не належали професійним критикам, чи митцям, чи ще комусь із літературної когорти. Дивлячись на них, узагалі не можна було припустити, що ці люди захоплюються матеріями, вищими за повсякденний сільський клопіт. Але всі вони були тут, усі знали, хто стоїть перед ними. Ось що таке справжній успіх. Він зрозумів, що досі не усвідомлював справжнього значення цього слова. Розмірковуючи таким чином, звернувся до них, хоча й не знав точно, що ж збирається сказати. Мікрофона тут не було, але акустика працювала не гірше, не довелося навіть підвищувати голос. «Шановні ковальці», – почав він не дуже впевнено. «Чесно кажучи, я здивований від самого початку, щойно потрапив у ваше містечко і дивуюся досі. Але мій подив приємний, бо я взагалі не очікував подібної зустрічі. Для мене цілковита несподіванка, що ви всі знаєте моє ім'я і читали мої книжки. Я вперше бачу таке і хочу вам за все подякувати, бо саме про це я завжди мріяв». Його перервали оплески. Почулося: «Молодець! Ласкаво просимо!» Симон розгублено глянув на Метлуха, що стояв поруч, і той підбадьорливо йому моргнув. Він продовжив упевненіше: «Справді, я почуваюся так, неначе потрапив у рідні краї, де провів усе життя. Спершу я подорожував у пошуках містечка, де міг би оселитися на якийсь час, відпочити від великого міста і набратися нових вражень.
але виявляється, що я знайшов набагато більше. І тому я думаю, що тепер залишуся у вас на довший термін. Звісно, якщо ви не проти. Знову оплески, ще триваліші. Слово взяв голова. Він підняв руку, закликаючи до тиші. «То як, ковильці?» – голосно запитав він у глядачів. «Приймемо пана Сича до нашого гурту?» «Так», – вигукнули всі. «Дозволимо йому стати одним із нас?» «Так». «Схоже на коронацію», – подумав Симон приголомшено. «Нічого собі поворот сюжету. Ось тепер він почесний громадянин Ковильця, селище міського типу, яке загубилося у чорт зна якій області з усіма належними привілеями. Цікаво, чи дадуть якусь відзнаку на згадку?» «Отже, переважна більшість», – усміхнувся Метлух. «Чули, Симоне? Поздоровляю». «Дякую», – пробурмотів він. «Може, у вас є запитання до пана Сича?» – звернувся голова до присутніх. «Питайте, а тоді почнемо наш бенкет». Питань було небагато. Чи подобається йому місто? Чи пише він зараз книжку? Та чи не написав би він і про ковилець? Симон коротко відповів усім, пообіцявши, що поміркує щодо останньої пропозиції. «Справді, чудова ідея», – кивнув Метлух. «Гаразд, не будемо більше втомлювати пана Сича балачками. Переходимо до гастрономічної частини нашої зустрічі». Звідкілясь залунала приємна музика, і епіцентр святкування перекинувся до столів. Симонові відвели почесне місце у центрі, всі інші розмістилися по периметру, неприховано роздивляючись гостя. Від цих поглядів йому було досить ніяково, і він перемкнув увагу на те, що було на столах. У цьому плані організатори попереднього вечора були осоромлені. Таке розмаїття страв не на кожному весіллі зустрінеш. М'ясні і овочеві салати і закуски, домашні ковбаси та консервація. З рівними інтервалами були вишукувані пляшки із червоним вином і казенкою. Він замислено подивився на блискучу півлітру, що стояла якраз перед ним. Поки він її споглядав, голова, який зайняв місце поруч із літератором, наповнив його чарку із сусідньої пляшки. «Давайте, пане Сич, за ваш приїзд». Симон збирався було відмовитися, але подумав, що мешканці сприймуть це за образу. Він згадав обіцянку, яку дав собі. Знову доведеться її порушити. Але цього разу хоч можна було виправдатися перед самим собою, що порушує її не з власної вини. Та й не буде ж він напиватися. Минулого разу він наробив дурниць через свій складний характер і погану компанію. Але зараз компанія була просто таки чудова. Нікому з цих людей він не збирався трощити посуд на голові, та й взагалі трошки випити не завадить. Усі присутні вже наповнили свої келихи, очікуючи його слова. Симон зважився і підняв чарку. «За вас і за ваше місто!» Під схвальний гомін він проковтнув пекучу рідину і скривився, коли вона обпалила горлянку і вибухнула у шлунку хвилею тепла. Здається, всі були задоволені. Письменник, котрий знає, як поводитися з чарчиною, не може бути поганим письменником. Застукотіли ложки і вилки, і бенкет увійшов у фазу закушування. Через якийсь час публіка почала відходити від столів і кружляти навколо Симона, намагаючись доторкнутися до нього, поплескати по плечу або перекинутися словом. До того часу його третя чарка благополучно приєдналася до двох попередніх, і він заходився виливати свою підживлену благодушність на присутніх. Насолоджуючись солодким туманом у голові,
Симон безперервно сипав компліменти ковальцю, який зараз видавався ще привабливішим, та ділився з усіма планами на майбутнє. А чому б, чорт забирай, справді не написати про це містечко у своїй повісті? На тих 28 сторінках ще не змальоване місце дії. То хай він провалиться крізь землю, якщо не опише там цей райський куток. Це найменше, чим він може віддячити мешканцям. Його співбесідники кивали з розумінням. Неначе прекрасно знали, що таке фабула і сюжетна лінія. Та погоджувалися, що селище у них і справді незвичайне. «Так, пане Сич, – казали вони, – а ви тепер станете одним із нас і побачите, наскільки це гарно». Після кожної такої розмови в його пальці встромляли наповнену до країв чарку, і він хвацько осушував кожну. Хай бачать, що він теж мужик, а не просто якийсь там белетрист. Згодом, вештаючись по фойє з усмішкою Монелізи і тарілкою недоїденого салату в руках, Симон усе ж зрозумів, що хильнув зайвого. Мелодія, що лунала у вухах, почала здаватися нескінченною, і він замислився, скільки ж часу тут провів. А ще, сміх та й годі, в очах оточуючих він більше не бачив зіниць, як казали в одному фільмі «надо менше піть». Тепер їхні очі були білими та виряченими, як у смажених карасів. Він подумав, чи не виправить іще одна порція горілки цей здоровий дефект. Але після деяких вагань вирішив, що переборщувати не варто. Краще піти додому і лягти спати, доки не примарилося щось іще гірше. З таким наміром він розшукав у білоокому натовпі метлуха і плеснув його по плечі, мовивши: Олексію Степановичу, гадаю, що з мене вже досить. Дякую вам за прийом, дуже вдячний. Але координація в мене підгальмовує, а це вірний знак, що треба...» Міський голова повернув до нього обличчя. Риб'ячі очі вже не були для Симона несподіваними. Розділ 25. Усамітнившись із Регіною в її кімнаті, Даромир нарешті дав волю почуттям. Руки обхопили тендітне тіло, і він рвучко пригорнув дружину до себе, впізнаючи вигін її спини та ніжність шкіри під халатом. Вона відповіла такими ж міцними обіймами, а потім відштовхнулася від підлоги і повисла на ньому, охопивши ногами. Не було насолоди більшої, ніж відчувати живу вагу Регіниного тіла. Пірнувши у гаряче дихання дружини, Даромир несамовито припав до її вуст, як спраглий мандрівник припадає до живлющого джерела в оазі. З нею на руках він закружляв по кімнаті. Потім, наштовхнувшись на ліжко, вони обоє впали на нього, ні на мить не припиняючи своїх палких пестощів. Якоїсь миті, коли він перервав поцілунок, щоб розстебнути решту гудзиків її халата, йому здалося, що очі Регіни цілковито білі. Але повіки змигнули, і ця короткочасна омана зникла без сліду. Даромир знову пірнув у світ її тіла, який був зараз єдиною реальністю. Губи ковзали по її оголених грудях, і в цей момент танули всі суперечки з власним здоровим глуздом. Відчайдушні пошуки істини та причин, які могли б пояснити те, що відбувається. Більше жодних пояснень не треба. Так приємно розчинятися у незнанні, фізично відчувати те, чого насправді не може бути, і не замислюватися над цим. Це і є справжня природна реальність, не підвладна слабкому людському мозкові.
З кожним дотиком пальців до тіла воскреслої дружини він усе більше відчував себе зовсім іншою істотою, якій була дарована ласка пізнати реальність вищого гатунку. Раптом дружина відсторонилася від нього. Вона дивилася кудись угору відсутнім поглядом. «Щось сталося?» стурбовано запитав Даромир, підіймаючись на ліктях. «Хлопчик», прошепотіла вона. «Цей хлопчик». «Що?» Регіна поглянула йому у вічі. «Той хлопчик, що живе у Ярини, він лізе куди не треба. Тобто, ти виконаєш моє прохання?» Він сів на ліжко. «Слухаю». «Малого треба провчити», – мовила Регіна лагідно. Вона торкнулася теплою долоною його щоки, і Даромир замружився від задоволення. «Провчити, бо забагато вже через нього клопоту». «Ти хочеш, щоб я його вбив?» – байдуже запитав Даромир, не розплющуючи очей. «Ай, справді, невелика для нас втрата. Любий», – підвівшись, вона поцілувала його у скроню. «Ти зробиш це?» «Звісно, зроблю», – спокійно відказав він, підводячись на ноги і приводячи одежу до ладу. «Де він?» «Там, де йому бути не слід. Ми покажемо». Даромир попрямував до дверей, сповнений рішучості. На порозі Регіна гукнула його, і він озирнувся. «Коли зробиш, повертайся до мене», – проморкотіла дружина. Повністю оголена, вона лежала на ліжку, підперши голову, і дивилася на нього білими, як сніг, очима. «Обов'язково повернуся», – відповів він з усмішкою і вийшов з кімнати. Даромир сів за кермо свого БМВ і виїхав з узбіччя на дорогу. У свідомості панував цілковитий спокій. Зараз він знайде цього пацана, зверне йому шию, а тоді повернеться до своєї сім'ї. І далі буде, як у казках. Жили вони довго і щасливо. Ні, для чого звертати шию? Ось кращий варіант. Він прострелить йому голову, зробить із неї друшляк своїм трофеєм, прихопленим з останнього поля бою. Він потягнувся до бардачка і в руку впав приємно важкий парабелум. Недаремно ж він його прихопив. Про Артура вже можна забути. Зате щеня отримає з цієї штуки кілька порцій металу, який умить позбавить його цікавості. А може і його батько теж, якщо почне захищати свого вилупка? Поодинокі мешканці, помічаючи його автомобіль, зупинялися і вказували рукою напрямок, у якому потрібно шукати хлопця. Даромир аж засміявся, побачивши таку одностайність. «Як це чудово! Природний комунізм!» Їдучи вулицями Ковальця, він вдячно кивав головою до кожного із зустрічних і навіть почав насвистувати веселу мелодію. Розділ 26. Максим визирав назовні крізь щілину в дошках гришкової халупи, напружуючи слух і зір. Вони вчасно зійшли з дороги, але схованка була досить умовною. До того ж, він уже здогадувався, хто сюди їде, і від цієї думки ставало зовсім погано. Хоча, можливо, що це їхній сусід Даромир на своїй іномарці. Але в будь-якому разі той, хто наближався сюди, навряд чи був людиною. Звук двигуна посилювався, замить затріщали гілочки під колесами, і автомобіль опинився в полі зору. Максим застромив пальці до рота і до болю прикусив, аби не закричати, бо він бачив таткові «Жигулі». Усі надії розбилися вщент, а потім водій і його пасажир вийшли з машини – Яків і Марія. «Погані!» – прошепотів Гришко, припавши до іншої щілини. Але Максим тепер і сам це знав. Це не його батько і не його мати, і скоро він теж стане таким, якщо залишиться тут. Але куди він зможе втекти самотужки?
Треба знайти інших людей, Даромира або письменника, і сподіватися, що вони виявляться справжніми. «Відійди, Люба», – долинув голос батька. Максим бачив, як він підійшов до багажника і наліг на нього своїми міцними руками. Машина зрушила з місця і покотилася до краю урвища. «Ні, тату», – шепнув хлопчик, хоча чудово знав, що його справжній батько цього б не зробив. «Благаю тебе, не треба!» Передні колеса автомобіля з'їхали із землі і закрутилися над ямою. Потім «Жигулі» повільно перехилилися через край, неначе дивна гойдалка, і зірвалися вниз. Секунду було тихо, а потім пролунав розкотистий гуркіт і брязкіт скла, і луна прокотилася лісом. Марія засміялася і заплескала в долоні, поглядаючи вниз. «Чого я чекаю?» – запитав Максим самого себе. Він уже побачив більш ніж достатньо. Сидіти тут було небезпечно, адже не можна сховатись у містечку телепатів. У щілину він угледів, що Марія дивиться на їхній сховок із веселою посмішкою. «Виходьте, хлопці!» – гукнула вона. «Досить башкетувати!» Яків підійшов до неї і обійняв за плечі. Вони не нападали. «Що ж, можна ризикнути!» Максим роззирнувся по Гришковій оселі, відшукуючи хоч якусь зброю, бо здаватися без бою він не збирався. Тут було повно всілякого непотребу, вочевидь, зібраного товстуном для використання у господарстві. Він схопив перше, що трапилося під руку, металевий номерний знак. Ним цілком можна розбити голову, якщо добре вдарити. Максим рушив до дверей, але Гришко схопив його за куртку. «Ні, не йди до них, тікай!» «Відчепися», – огризнувся хлопчик. «Він більше не боягуз і не збирається по...» «Я знаю, хто ви», – розлючено видихнув він. «Синку, ти помиляєшся?» – відказав Яків, із награним розчуленням схиляючи голову. «Насправді ти нічого не знаєш, а лише припускаєш. Ти не можеш нічого знати, доки не підійдеш до нас. Я запевняю тебе, це неймовірно. Хіба ти не хочеш жити справжнім життям?» «Я тобі не син», – вигукнув Максим тонесеньким голоском. «Ну, для чого ж так?» – засміялася Марія. «Ти ж наша плоть і кров. Я твоя мама, а це твій тато, і ми хочемо, щоб ти приєднався до нас. Повір мені, ти не пошкодуєш. Ми всі тут одне ціле, одна щаслива свідомість, і це саме те, про що ти завжди мріяв. Хіба не чудово відчувати за собою міць цілого суспільства, частиною якого ти є? Підійди до мене, сину, я хочу обійняти тебе!» «Ні!» – скрикнув він, виразно відчуваючи у своїй голові чиюсь сторонню присутність. Неначе слизька рука залізла в мозок і почала замінювати одні думки на інші, як дитячі кубики. «Пішли ви!» «А-а, Гришко!» сказала мати, переводячи погляд йому за спину. «Хто ж, як не ти, міг учудити таке? Усе ще дитинство в голові!» Максим кинув оком назад. Товстун стояв поруч, насупивши брови. Марія знизала плечима. «Ти завжди був поганою вівцею», сказала вона. «Виродок нашої великої сім'ї. Як тільки тобі вдалося вискочити в цей світ? Ходяча помилка. Ти назавжди нею залишишся. Не прикидайтеся людьми!» Максим намагався обминути їх, тримаючи знак перед собою. «Їм не зупинити його, і решті міста також. Хай не вважають його безвільним слабаком,
Він іще покаже, на що здатний. «Людьми?» – перепитала мати, а потім перезирнулася з Яковом, і обидва засміялися, неначе почули дотепний жарт. «А хто ж ми, як ти гадаєш? Невже ти думав, що ми якісь інопланетяни чи демони? Твої книжки брешуть, хлопче, ми кращі з людей». «Ні». «Тобі все одно ніде сховатися, синку», – мовив Яків, пересміявшись. «Хоч би куди ти пішов, тож не варто відтягувати неминуче. Ходи до свого тата». Максим більше не збирався з ними сперечатися. Він перестрибнув через кущі, вибіг на шлях і щодуху помчав до міста, залишаючи позаду і псевдобатьків, і божевільного Гришка. Досить цієї вистави. Нерви вже не витримували. У пам'яті раптом зринув урок історії, на якому вчителька розповідала про філософа Діогена, котрий шукав людину на вулицях давньогрецьких міст. «Господи, допоможи йому знайти справжню людину в цьому проклятому містечку. Допоможи виплутатися з найбільшої в житті халепи». Максим мчав щодуху, як не бігав навіть 100-метрівку на уроках фізкультури. Вкрита сосновими голками земля перейшла в асфальт, і він, розмахуючи руками, повернув ліворуч, ані на мить не зупиняючись. Забарвлені червоним маревом надвечір'я вулиці знову спорожніли. На відтинку від провулку до центру Ковальця не трапилося жодної людини. Так само, як і вчора, вони зачаїлися і спостерігають, може, навіть підсміюються. Біля клумби його втомлені ноги перечепилися одна за одну, і хлопчик повалився до лілиць, відчувши, як крізь штани обдер коліна до крові. Обличчю від падіння теж дісталося, з носа потекло, а губи неначе поцілували розпечену праску. Номерний знак випав із рук, глухо дзенькнувши. Максим заскиглив у безсилі люті, роблячи слабкі спроби підвестися. Мабуть, він так і залишиться лежати тут, доки його не знайдуть і не перетворять на одного зі щасливих мешканців. І знову почувся звук автомобільного двигуна. Звівши голову, він побачив, як до нього наближається чорна даромирова машина. Надія, що фортуна все ще на його боці, розтягла закривавлені вуста в усмішці. Та коли водій вийшов із кабіни, усмішка сповзла з лиця. Розділ 27. Він дістався площі і там побачив хлопчика. Той лежав на асфальті, як зламана лялька. «Що, втомився робити шкоду? Ну, то зараз отримаєш коротку лекцію на тему, що таке добре, а що таке погано». Даромир зупинив машину, вийшов із салону і наблизився до малого розбишаки, зважуючи пістолет у руці. «Що ж ця мала паскуда накоїла, що йому довелося полишити власну сім'ю, аби провести виховну роботу?» Малий підвів на нього очі і пропищав. «Вас уже перетворили? Ви тепер із ними?» «Що це ти верзеш? Краще скажи на прощання, що ти накоїв. Замість того, щоб бути зі своїми дружиною і донькою, я маю нянчити якогось шмаркача». «Ваші дружина і донька?» Хлопець трохи підвівся на ліктях. «Але ж ви приїхали сюди один». Даромир зняв із запобіжника і націлив пістолет на малого. «Треба кінчати з ним і повертатися. Для чого це безглузде базікання?» «Вони ж були мертві, чи не так, ваші?» «Що?» Він зупинив палець, що вже тиснув на курок. «Ваші дружина і донька, вони ж померли». «Звідки ти знаєш?» — гаркнув Даромир. «Можливо, а тепер вони живі». «І вони наказали вам убити мене?» Рука з пістолетом повільно опустилася. «Це не вони!» — вигукнув Максим, стаючи навколішки. «Послухайте, моя мати нещодавно померла.
а в цьому місті вона знову з'явилася. Але це не моя мама. Вона забрала тата, перетворила його на когось іншого. Вони не люди, вони хочуть захопити всіх нас. Дитячі казочки, хотів було сказати Даромир, але раптом неначе хтось штурхнув його у плече, приводячи до тями. Він підніс зброю до очей і здивовано спитав у себе, якого це біса він надумав. «Ви ж не чіпатимете нас!» – послужливо підкинула спогад пам'ять. «Моя дружина замовила мені вбивство», – була наступна думка. «Ви повинні мене послухати», – продовжував хлопчик. «Той божевільний попереджав усіх нас, а ми так нічого й не зрозуміли. Але я бачив машини всіх, хто приїздив сюди раніше. Вони там, у лісі, розбиті!» Він казав щось іще, але Даромир уже не слухав. До свідомості нарешті дійшла кричуща невідповідність. Хіба його дружина могла бажати чиєї смерті? Хіба його справжня дружина могла поводитися таким чином? А що ж він сам? Відпустив віжки і дозволив комусь маніпулювати собою? Даромир ще не повністю розумів, що ж відбувається, але інстинкт самозбереження наполегливо натякав, що пора вшиватися звідси. Усе це не справжнє. Його охопило відчуття смертельної небезпеки. «Ви ще людина», – вимовив Максим. «Я бачу, вас ще не встигли перетворити, і нам треба тікати». «Маєш рацію», – кивнув Даромир, замислено озираючись навколо. «Здається, я щойно ледь не вступив у лайно. Не розумію, що до чого, але щось мені і не хочеться це з'ясовувати. Кажеш, твій батько?» «Мій батько мертвий», – крикнув Максим. «Благаю вас, їдьмо!» «Гаразд». Він засунув парабелом за пояс і допоміг хлопцеві підвестися. «Сідай у машину, хутко. Ми їдемо, але спочатку я хочу ще раз навідатися в будинок Ярини». «Що? Невже ви ще не зрозуміли? Вони ж...» «Сідай у машину», – відрізав Даромир. «І не галасуй, ми швидко. Я знаю, що роблю». Та чи справді він знав? Чи не безглуздо було повертатися туди за грошима? «Ні», – переконував він себе, – «зовсім ні. Щойно його пошили в дурні, використавши обличчя недорожчих йому людей. Яким чином? Потім подумаємо над цим, але він зовсім не збирався сплачувати їм за цю виставу 40 тисяч доларів». «Прошу вас, повернімо!» «Це помилка», – пробурмотів він крізь пальці. «Сиди тут», – Даромир заглушив двигун і витяг ключі із замка запалювання. Потім дістав пістолет, клацнув запобіжником. «За 3 хвилини ми поїдемо звідси. Твої речі забирати?» Хлопчик мовчав. Даромир знизав плечима і вийшов із машини, ще раз озирнувшись навколо. «Ані душі». Лише червоне око сонця витріщилося на них над верхівками дерев. «Кляте містечко! Що ж за чортівня тут коїться? Мабуть, така, що й не снилася нормальній людині навіть у найгірших снах. Але його сім'я здавалася справжньою, живою, з плоті і крові». Він ударив себе долонею, по лобі, відганяючи спогад. Сентименти зараз йому не допоможуть, а тільки зашкодять. Треба робити свою справу і тікати, аби не довелося потім шкодувати. Він піднявся сходами і штовхнув двері будинку. Всередині його зустріла тиша, ані грюкоту посуду, ані потріскування дров у каміні. Будинок теж видавався порожнім, але він на це не купиться. Даромир обережно попрямував до дерев'яних східців, тримаючи зброю напоготові. Проте ніхто не нападав. Тут було порожньо. Він ризикнув повернутися спиною до світлиці і побіг нагору.
Репіння дощок під ногами у цій тиші пролунало дуже голосно. Але ніхто не вискочив із мороку на цей звук і не кинувся за ним. І все ж серце піднялося аж до горлянки і калатало там, утруднюючи дихання. Напружено, водячи пістолетом на сібіч, Даромир дістався до своєї кімнати і увірвався в неї, готовий до раптового нападу. Нічого не сталося, тут теж нікого не було. Дозволивши собі полегшено видихнути, він підскочив до столу і охопив кейс. От і все. А тепер час полишати це хлібосольне селище, доки його гостинність не вийшла боком. Він рвонув до дверей і наштовхнувся на Регіну, яка несподівано виросла перед ним. Скрикнувши від переляку, Даромир відхитнувся назад, та жінка залишилася стояти на тому ж місці і дивилася на нього такими знайомими очима. «Шкода», – промовила вона, – «ти все вчинив по-своєму, а я гадала, що ти нас любиш». «Відійди від мене», – прохрипів він, судомно ковтнувши слину. «Ти – це не вона». «Надто багато часу я на тебе витратила», – сказала Регіна із жалем у голосі, роблячи крок уперед. «Треба було зробити все відразу. Що ж, буду знати. Чоловіки всі однакові. Кажуть одне, а роблять зовсім інше». З вулиці пролунав гудок клаксона, а потім слабкий крик хлопця. «Допоможіть!» На жаль, Даромир зараз нічим не міг йому допомогти. Він відступив, тримаючись від жіночої постаті на відстані стрибка. Вони повільно кружляли по кімнаті, як два голуби у період шлюбних ігор. «Невдалий фокус», – відказав Даромир. «Я все одно зрозумів би, що це підробка». «І яким же чином?» – поцікавилася вона, вишкірюючи гострі зуби. «Ось яким». Він націлив дуло пістолета їй поміж очей, і якщо вони і справді вміють читати думки, як казав хлопець, то цю його думку вона прогавила. Обличчя псевдорегіни миттєво змінилося. Очі запалали білим, а рот розверся, як ікласта печера, здатний відкусити йому голову одним рухом щелеп. Палець спрацював швидше. Порох вибухнув у вічі ці невдалій копії його дружини, а на стіну полетіли бризки прозорого слизу. Постріл відкинув її до вікна, де вона відчайдушно змахнула руками, прагнучи затриматись у кімнаті, а потім провалилася крізь шибку. Тріск рами і дзенькіт розбитого скла злився з виттям істоти. Фіранку, за яку вона встигла вхопитися, смикнуло униз і зірвало з металевого карнизу. Навряд чи це врятувало її від зустрічі з асфальтом. У вуха вдарило голосне пронизливе вищання. Даромир крутнувся на 180 градусів, готовий до ще одної сутички. У дверному отворі він помітив мініатюрну дитячу фігурку, що була клоном його дочки. От тільки на обличчі своєї Насті він ніколи не бачив такої ненависті, та й очі в неї були зовсім інші. Ця істота продовжувала вити на довгі пронизливі ноті, свердлячи його лютим поглядом. Він засунув пістолет за пояс і ступив до неї, мимохідь підхоплюючи з підлоги табуретку. Набої ще можуть знадобитися. Наступної миті його рука виписала в повітрі півколо, роблячи потужний удар. Розділ 28. Ярина з'явилася через 2 хвилини після того, як Даромир зник у будинку, але зараз вона була мало схожа на людину. Білі очі і розтягнута до вух крокодиляча усмішка аж ніяк не могли належати представниці роду людського. Вона збігла зі сходів і з гигиканням кинулася до машини, виставивши перед собою товсті, короткопалі руки з наміром схопити хлопчака. «Маленький мандрівець!» – прогарчала вона. «Куди це ти зібрався?» Максим увімкнув підйом скла з боку водія відразу, як помітив істоту, і напружено спостерігав, як те повільно повзе угору. Він боявся, що вона встигне просунути руку в щілину,
але скло вчасно стало на своє місце, і гладка долоня лише із силою гупнула в нього. Ярина опустила свою жахливу фізіономію, зазираючи в салон, потім смикнула ручку дверцят. Марно. Максим завбачливо її заблокував. Кулак врізався у скло, потім ще і ще раз. І ще кілька ударів, і воно не витримає, а тоді гаплик. Хлопчик натиснув на клаксон тремтячою рукою. «Ну, де ж він? А може вже мертвий? Тоді сподіватися більше нема на що». «Допоможіть!» – закричав він щосили. Щось голосно бабахнуло, схоже на постріл. Потім вікно на другому поверсі висадили геть, і якась жінка вилетіла крізь нього, подібно до гумової ляльки. Ярина заклякла, побачивши це. Німа сцена тривала з півхвилини. Вочевидь, опору ці істоти не чекали. Потім, забувши про автомобіль, із голосним, схожим на сирену, виттям, вона побігла до сходів. Але коли дісталася дверей, гримнув іще один постріл. Ярина-монстр важко завалилася на спину, і Даромир вийшов із будинку, переступивши через неї. «Ні чорта собі провінція!» – пробурмотів він. «Швидше!» – скрикнув Максим, нахиляючись до водійських дверцят, щоб висмикнути блокування ручки. Він бачив, що жінка, яка випала з вікна, ворушиться і намагається підвестися. Даромир теж це помітив. «Якщо їх не зупиняє навіть куля в голову», – подумав він, – то справи насправді кепські. Він швиденько сів у машину, закинув кейс на заднє сидіння, а сам сів за кермо. Глянувши у дзеркальце, побачив, що створіння, сіпаючись, підвелося з асфальту, але людину тепер нагадувала хіба що його статура. Руки й голова перетворювалися на якусь безформну масу, змінюючись і вигинаючись. «Хай їм грець!» – буркнув Даромир. Вискнули колеса. БМВ рвонув уперед, і хлопчик нарешті зміг перевести подих. Клятий будинок зникав у далині. Але поки вони не виїдуть із міста, розслаблятися зарано. Даромир схилився над кермом і з подивом дивлячись уперед. «А це що таке?» Максим теж подивився. Сюрпризи тривали. Від центральної площі їм назустріч щодуху біг якийсь чоловік. За ним сунув натовп мешканців, неначе людська лавина. У повітрі лунали незрозумілі вигуки. «Це ж письменник!» – скрикнув хлопчик. «Схоже, той теж устиг скуштувати неприємностей». «Відчини задні дверцята, малий», – наказав Даромир, «і пристебни пас безпеки». Письменник замахав до них руками, роблячи знак зупинитися. На його розчервонілому обличчі застиг вираз людини, яку замкнули в клітці з левим людожером. Максим перехилився через спинку сидіння і смикнув ручку задніх дверей, потім перекинув через плече пасок безпеки. Губи безупинно шепотіли молитву, бо врятувати їх могло тільки диво. Даромир почав пригальмовувати, напружено спостерігаючи, як насувається маса людей, чи не людей, наміри яких зараз навряд чи були такими ж привітними, як на початку. Замить письменник добіг до автомобіля і незграбно пірнув на сидіння, вигукнувши: «Їдьте, заради Бога, не дайте їм схопити мене!» «Давіть їх!» – і собі крикнув Максим. Даромир не сперечався. Він натиснув на газ, і автомобіль стрибнув уперед прямо в натовп. Перед очима промайнуло чиєсь перекошене обличчя, залишивши на лобовому склі павутиння тріщин. «Туди!» – залементував Максим. «До виїзду!» «Знаю я!» – роздратовано кинув Даромир, обертаючи кермо. Симон озирнувся назад, витираючи спітніле чоло.
«Мама мія!» – видихнув він захекано. «Це що?» «Страшний сон Стівена Кінга?» «Сподіваюся, ви знаєте, що відбувається, бо я ні чорта не зрозумів». «Вони не люди», – коротко відказав Максим. За вікном якраз пропливало кафе. Він повернув голову і глянув на провулок, що вів до автомобільного кладовища. Яків і Марія стояли там, тримаючись за руки, і супроводжували машину поглядами. Вони все ще посміхалися. Хлопчик відчув, як холоне у грудях, а на очі навертаються сльози. «Зачекайте», – гукнув Симон, теж помітивши їх. «Хіба це не твій?» «Ні», – голос хлопчика був удавно спокійним. Він підніс долоню до рота і витер кров, що знову почала сочитися. «Вже ні, мого батька більше немає». «Якщо ви реаліст, то зараз саме час змінити свій кругозір», – сказав Даромир, звертаючись до письменника. «Бо такої чортівні я ще не бачив. Що з вами сталося?» «Мене запросили на святковий вечір», – розгублено мовив Симон. «Сказали, що на мою честь. А потім із ними щось почало відбуватися. Вони напали на мене». «Пощастило, що врятувались», – Даромир продовжував стежити за дорогою. «Схоже, всі мешканці залишилися позаду. Праворуч з'явилася школа, отже до виїзду лишається вже зовсім небагато». «Але що вони хотіли? І хто вони?» «Давайте відкладемо запитання на потім. Точно скажу лише одне. Це місце шкідливе для здоров'я». «Що за дідько?» – він різко натиснув на гальма. За останнім поворотом, наскільки він пам'ятав, шлях мав заглиблюватися в ліс, ведучи геть із ковальця. Але зараз вони вперлися у глухий кут. Асфальтована дорога обривалася, неначе кимось відрубана, і далі була лише стіна лісу без жодного проїзду. Той сріблястий пам'ятник, який іще вчора зображував солдата з прапором в руках, перетворився на щось зовсім незрозуміле. Тепер це була велетенська кругла маса, із якої стирчали дрібні руки, ноги та обличчя. Цей витвір хворої уяви стояв якраз між ними і деревами. «Що це?» – пробурмотів Симон спантеличено. Даромир не відповів. Він теж не вірив своїм очам. Вийшов з машини, зробив кілька кроків до монумента, збираючись перевірити на дотик, чи справді все так, як він бачить, але зрозумів, що зовсім не хоче торкатися цієї мерзенної штуки. Проте далі шосе справді не було. Тільки стовбури велетенських сосен, які неначе росли тут одвічно. Неприродна тиша панувала навкруги, і шурхіт підошов по асфальту пролунав дуже голосно. Він повернувся в машину, відчуваючи, що до божевілля лишається один крок. Максим витяг з кишені материну фотокартку і дивився на неї затуманеними очима. «Вони нас не випустять», – сказав хлопчик спокійно. «Це капкан. Усе їхнє місто – велика мишоловка». «Це ми ще побачимо», – прошепів Даромир, барабанячи пальцями по керму. Максим здивовано поглянув на нього. «Ви що, досі не зрозуміли? Вони відкрили шлях, щоб усі ми змогли сюди потрапити. А тепер він знову зник. Ніхто не збирається нас відпускати. А самі ми не виберемося». «Я піду пішки, чорт забирай», – гримнув Даромир у відповідь, але миттєво вгамував свій гнів. Хлопчина, скоріше за все, правий. Це було б занадто просто. А якщо ліс також частина цієї божевільні? Те, що він бачив попереду, красномовно це засвідчувало. Вони можуть увійти туди і не повернутися. Але не в його принципах відразу викидати в білу хустку. «Що будемо робити?» – порушив мовчанку Симон. Максим напружив пам'ять. Згадалися слова Товстуна. «Тільки тут можна.
Той казав, що знає стежку, яка веде з ковальця на іншому боці звалища. Але щоб знайти її, доведеться повертатися назад. Якщо враховувати, що їхні думки для цих істот відкрита книга, то цього разу мешканці будуть напоготові і навряд чи дозволять гостям вислизнути з рук. Може, саме так усе і сплановано, щоб вони переконалися у марності своїх спроб і повернулися. Максим поділився з догадами зі своїми супутниками. У салоні запанувала тиша. «Чи не забагато довіри до того божевільного?» – спитав нарешті Симон. «А якщо він теж один із них? Якщо вони тільки цього і чекають?» «Оскільки інших пропозицій немає, ми спробуємо». Даромир смикнув важіль перемикання передач і розвернув машину в протилежний бік. «Мені ця бісівщина вже остогидла». «Знову туди?» – запанікував Симон. «Це ж безглуздя!» «Якщо хтось проти, може залишатися тут і чекати розвитку подій», – підвищив голос Даромир. «Особисто я всією душею бажаю опинитися по той бік клятого лісу і зроблю для цього все можливе». Більше заперечень не було. БМВ рушив у бік міста, поступово набираючи швидкість. Усе навколо дедалі більше насичувалося червоним, перетворюючись на дивну подобу марсіанського ландшафту. І Максим знову згадав оповідання Бредбері. Згадав його драматичний фінал. Він боявся, що попри всі зусилля, їхня власна пригода завершиться не менш драматично. Збирався спитати письменника, чи він читав цю річ, коли той несподівано вигукнув: «Подивіться! Господи Боже, що це таке? Бачите, над деревами!» Даромир загальмував, зачаровано дивлячись уперед. Такого він ніколи не бачив, і навряд чи ще якийсь смертний на землі мав честь поглядати подібне. Звісно, якщо тільки не бував у містечку під назвою Ковилець. Видовище, що відкривалося їм, примусило у буквальному сенсі заворушитися волосся на голові. Попереду над землею здіймалася велетенська округла маса тілесного кольору. Вона коливалася, похитувалась і невпинно рухалася в їхньому напрямку. Дерева заступали її майже повністю, але та частина, що височила над кронами, неначе маківка айсберга, давала змогу виразно уявити розмір цього явища. Навіть звідси можна було розгледіти людські кінцівки, що стирчали з неї, та десятки облич. Асоціації з пам'ятником, яке вони щойно бачили, напрошувалися автоматично. «Що це?» Симон втратив голос і зміг вичавити лише сиплий шепіт. Максим зводив очі все вище і вище, спостерігаючи, як величезна маса суне вулицею прямісінько на них. Так кролення дивиться на велетенського удава в останні секунди життя. «Це вони», – відказав він тихо, – «йдуть по нас». Разом із рухом неймовірної істоти насувався і звук, схожий на бурмотіння кількасот голосів. Він поступово гучнішав, доки не стало зрозуміло, що всі вони повторюють одне й те саме слово – «залишайтеся». «Залишайся», – мамин голос пролунав у голові Максима, поступово знижуючись і перетворюючись на татків бас. І знову